Зранку 8 липня російські війська атакували Київ, працювали сили ППО. Уламки впали в 7 районах, а ракету Х-101 цілеспрямовано випустили по дитячій лікарні «Охматдит». Удар прийшовся по корпусу, де діти отримували діаліз. Пошкоджені реанімаційні, операційні, онкологічне відділення. Загинули дві жінки – лікарка та сестра-господиня. 32 людини отримали поранення. Розбір завалів тривав майже 2 доби. Бригадами швидкої допомоги з лікарні «Охматдит» були переведені в інші медичні заклади 94 дитини, із них 8 постраждалих. Також під час російської атаки на столицю 8 липня зазнав руйнувань житловий будинок у Шевченківському районі Києва. Там під завалами загинуло 13 людей, у тому числі 5 дітей. Також загинули лікарі та пацієнти приватного медзакладу. До того ж, під час атаки росіяни зруйнували та пошкодили 3 підстанції. Влучання прийшлось і по пологовому будинку. 9 липня у столиці оголосили день жалоби. За оновленою інформацією від судмедекспертів, які ідентифікували тіла і фрагменти тіл всіх загиблих, внаслідок ворожої атаки 8 липня в столиці загинули 33 людини, із них 5 дітей. У стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються 33 потерпілих дорослих, із них 4 у важкому стані. Вранці 8 липня ворог також атакував Дніпро та Кривий Ріг. У Дніпрі пошкоджень зазнали багатоповерхівка, підприємство, понівечене СТО. Загинув чоловік, 12 людей постраждало. У Кривому Розі також руйнування на підприємстві, є загиблі. Декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні, з них 10 тяжких. Російські військові завдали авіаудари по селам Богуславка та Новоплатонівка Ізюмського району Харківщини. На ґрунтовій дорозі у лісі неподалік села Циркуни Харківського району на ворожій протитанковій міні підірвався легковий автомобіль. Попередньо встановлено тіла 3 загиблих – чоловіка та жінки віком близько 40-50 років та хлопчика 5-6 років. Зі слів рідних загиблих, в авто могли бути 6 людей, 4 дорослих та 2 дитини. Подальший пошук тіл та встановлення осіб триває. На місці трагедії працюють слідчі та рятувальники. Тим часом по всій лінії фронту тривають бої. На Гуляйпільському напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Відбито 1 атаку загарбників у бік Гуляйполя. Втрат позицій не допущено. На Оріхівському напрямку відбулось 2 бойових зіткнення, зокрема неподалік Малої Токмачки. На Запорізькому напрямку наші захисники із 118-ї бригади взяли в полон 2 рашистів, якими планують поповнити обмінний фонд. Прийшли, но далеко не дійшли. Було їх багато. Більшість пішла на удобрення і, скажімо так, професіоналізму наших хлопців, вони поповнюють ряди, на яких поміняють, дай Бог, наших хлопців і свої родственники побачать батька, діда, сина, чоловіка. Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.